Сьогодні європейський, євросоюзівський день в Україні. Дуже символічний день, відчувається, як саме виглядатиме, що саме звучатиме, які питання, як будуть вирішуватись, коли Україна повноправно приєднається до Євросоюзу. Сьогодні у Києві відбулось виїзне засідання Ради у закордонних справах Євросоюзу. Були всі міністри закордонних справ країн-членів, представники Єврокомісії, Верховний комісар з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Дуже продуктивна та змістовна зустріч, дійсно в інтересах всієї Європи. Такий виїзний формат роботи цієї Ради вперше за межами Європейського Союзу. Але це формально поза межами. Усі ми знаємо, що це питання лише часу, коли Україна стане членом ЄС. Тож, фактично, засідання відбулось вже в ЄС. Об'єктивно, наша країна є лідером у захисті саме тих основ, на яких тримається європейська єдність. Сьогодні ми говорили, зокрема, про повноправне приєднання України до ЄС. Наша ключова інтеграційна мета цього року – вийти на рішення про початок переговорів щодо членства. І сьогодні я вкотре почув на зустрічах, на перемовинах, що це абсолютно можливо. Україна точно виконає свою частину роботи, 7 рекомендацій Єврокомісії. Дуже важливо, щоб була аналогічна готовність до політичного рішення щодо України, щодо початку переговорів із боку Європейського Союзу, усіх держав-членів.